Шипшина важко віддає плоди. Ліна Костенко. Шипшина важко віддає плоди. Вона людей хапає за рукава. Вона кричить: «Людино, підожди! О, підожди, людино, будь ласкава! Не всі, не всі, хоч ягідку облиш! Одна пташина так мене просила! Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш! І просто осінь, щоб була красива!»